Лісівники краю мають бути не лише господарниками, а й вмілими менеджерами. Тож заробляти гроші та захищати народне багатство напередодні на Франківщині їх закликав президент. На нараду були запрошені як працівники прокуратури, так і Нацполіції, і їм також дано чітке завдання. Власне, і тут має бути, і він наголосив на цьому, чітка координація лісівників і правоохоронних органів у боротьбі із корупцією і незаконними рубками. Переробка деревини – завдання, що стоїть сьогодні перед лісовим господарством. Для цього потрібне і обладнання, і збут продукції. На часі переймати досвід європейських технологій лісозаготівель. Переробка низькосортної сировини може принести прибуток, адже подрібнену тирсу готові закупляти комунальні підприємства. Тож, поки діє заборона на експорт сировини, саме час розвивати внутрішній ринок. Депутати проголосували за мораторій на вивіз круглого лісу за кордон на експорт. І він питає, і це цілком резонне питання, а де переробка? От в нього чітке питання стало, де переробка? Переробки немає. Ще одним завданням для лісівників стало вирощення декоративних культур для озеленення. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».